Сміла знову стала ареною для видовищних змагань судномодельного спорту, приймаючи чемпіонат України в категорії ФСР-3. Акваторія Тясмину перетворилась на місце зустрічі найсильніших спортсменів з усієї країни. До міста з'їхались учасники з Харкова, Вінниці, Дніпра, Кропивницького, Сміли та Южного, що в Одеській області. Традиційно приймала гостей міста мальовнича Смілянська набережна і зона активного відпочинку «Галактика». На урочистому відкритті спортсменів і гостей міста привітала заступниця міського голови Сміли з гуманітарних питань Тетяна Карло. Перш за все, спасибі федерації за те, що ви не опускаєте руки і проводите ось такі змагання в такий нелегкий час. Я горда з того, що вже декілька років поспіль на нашій смілянській землі проходять ось ці змагання. Ви вже сьогодні кожен учасник. Я вам щиро дякую за те, що ви знайшли мужність, силу, волю і вже сюди приїхали, завітали і будете брати чудові змагання. Ви вже кожен переможець. Я дякую дітям, що вони також молодці, долучаються. Дякую тренерам. Нехай переможе сильніший. І, звичайно, Віктор Степанович, дякую вам за чудове місце, тому що тут дуже хороше, такі, знаєте, місце, де можна отримати позитив, наснагу. Від міського голови вам всім вітання, всіляких гараздів, всього найкращого. Особливого колориту змаганням додали юні спортсмени з міста Южний, які вперше брали участь у змаганнях в Смілі. Хочу відмітити юніорів наші, які привіз Андрій Довгополов з Южного, ці маленькі такі дітки. І федерація судомодельного спорту, а також від України ми вирішили підтримати цю команду і подарувати їм таке управління радіо нове для того, щоб дітки могли розвиватися і доганяти нашу основну команду Табуні. Я дякую вам. Це для кружка, це для гуртка, щоб ви працювали. Він не може. Так, щоб ви працювали і показували, як можна більше результатів. Отримавши неочікуваний подарунок, хлопці охоче поділилися своїми враженнями. Я можу сказати, що це одні-два краще. Вони всі хороші, але Никита уже давно занимается, Андрей второго года. Угу. Но он уже успел отметиться везде. Угу. Вот, и у него получается. Андрюша, а скільки тобі років? 11. 11? Угу. А тобі 14. Смілі, ви вперше? Так. Подобається вам тут? Так, дуже. А локація гарненька? Так. Дуже. На що ви розраховуєте сьогодні? Перемогу. Впродовж 3 днів учасники мали можливість продемонструвати свої вміння, обмінятись досвідом і поспілкуватися з колегами-судномоделістами. Змагання пройшли на високому рівні, подарувавши учасникам і глядачам незабутні емоції та боротьбу за перемогу до останньої хвилини. І знову підійшов цей момент до фіналу. Черговий раз ви завершили свої змагання, порадували нас своїм таким неймовірним зрілищним видом спорту. Кожен раз ви приїжджаєте і кожен раз насолоджуємося тим, як ви керуєте своїми моделями. Будемо старатися зробити всі зручності, щоб було і вам зручніше в майбутньому працювати. Але всі разом, я думаю, що ми чекаємо одного – нашої перемоги, нашої впевненості в тому, що все в Україні буде добре, і ми будемо працювати над цим. Чемпіонат проходив за підтримки Федерації судномоделізму і судномодельного спорту України і тривав 3 дні з 27 по 29 вересня. За підсумками змагань, у командному заліку смілянські спортсмени посіли перше переможне місце.